Це є от вид, типовий вид захоронення. Бачите, кістки просто були по контурах тих, як ті кістки лежать. Видно, що вони були в якомусь ящику. Там є тмін з дерева, воно зверху такий коричневий валяється. І хлопці зараз їх зачищають, ми робимо фотофіксацію і потім проводимо екзумацію. Навіть в такому випадку от зараз ми не можемо сказати, скільки там їх є, але поки якось такі кістки лежати, ми сказали, що там є два і більше. Заступник директора меморіально-пошукового центру «Доля» Володимир Харчук керує розкопками на Миколинецькому кладовищі. У цих братських могилах захоронені радянські солдати. За словами Володимира Харчука, це люди, які загинули в 1944 році. Ми працюємо згідно археологічної методики. Верхній шар ґрунту ми знімаємо при допомозі міні-екскаватора, а потім при допомозі лопати і дрібного інструменту проводиться зачистка захоронення. Ініціював розкопки начальник комунального підприємства міськради ритуальна служба Сергій Тлумацький. За його словами, братські могили радянських солдатів поблизу Алеї Героїв, де хоронять українських військових, які загинули під час російсько-української війни. Тут була вільна площа, почали ховати наших воїнів загиблих в цій російсько-українській війні. Якось воно недоречно, щоб на тій території було поховання і радянських військових загарбників, можна сказати, і наших. За словами Сергія Тлумацького, наразі ексгумували останки 230 людей. От сьогодні починаємо розкопки другого етапу братської могили, значить проводить ексгумацію Львівське комунальне підприємство обласної ради «Доля», ліцензійне підприємство, був проведений тендер на ці роботи. Цими роботами там одиниці в Україні можуть займатися. Це професійно вимивається, витягується, тобто складується в мішки. Воно в перемішку все, таке враження з машини чи просто накидали. Відношення в російських військах і людей, напевно, однакове завжди було. За словами Сергія Тлумацького, останки радянських військових перепоховають на кладовищі, що на вулиці Петра Батьківського. Ексгумацію проводять за гроші з бюджету Тернопільської громади. Скільки саме грошей на це виділили, чоловік не сказав. Аби дізнатися вартість, ми відправили запит до міськради. Відповідь чекаємо. Максим Сказків, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.